Вітаю в ефірі програма «Шах і мат», з вами Олена Федоренко. 1 жовтня в Україні вперше у нову дату відзначають День захисника та захисниці. І сьогодні ми запросили до студії саме представницю Збройних сил України. Анна Селиткова – бойова медикиня, яка з липня минулого року була на нулі. Вона б і далі продовжувала рятувати життя військових, якби не одна щаслива обставина у її житті. Пані Анно, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Подолали кілометри, завітали сьогодні до нашої студії. Знаю, що ви щаслива мама двох чарівних донечок, кого зараз носите під серцем. Хлопчика вже дізналась, так. Причому дізнавались в госпіталі, тому це була теж така подія, котра підтримувала і мене, і чоловіка. Неочікувана і щаслива. Так, я очікувала дівчинку, але... Хлопчик. Ви до останнього були на фронті, аж до самісінької декретної відпустки. Я, як мама, особисто розумію, наскільки це важко, складно і небезпечно. Як вам вдалося пройти цей шлях? З підтримки з моїх побратимів, котрі з різних сторін, хто що міг, так і допомагав, як морально, так і їжею, тому що всі думали, що я... Холодна, тобто без підтримки. Тобто ви не признавалися до кінця? Ні, вони знали з перших днів, але от вони вважали, що підтримка їхня зі сторони, тобто вони назвали, що це син або дочь полка, ну, тобто батальйону, тому що вони бачили, як я округляюсь, і, звісно, всі разом робили свою справу. От в небезпечних ситуаціях, як вдавалося не хвилюватися, тримати себе в руках? То як, хвилювалися, але ж розуміння того, що ти вже носиш українця під серце, і плюс те, що він вже відчуває, що відбувається всередини, знаходячись там, слухаючи всі моменти контрнаступу, взагалі рації, ну все повністю, він вже в цій атмосфері. Тобто для мене це головний, напевно, герой війни. Ну, моя дитина, котра пройшла. І заради нього тримали себе в руках. Так, звісно. Ну, підтримка. Підтримка – це багато чого значить. Знаю, що зі своїм чоловіком ви познайомилися на війні. Чи могли взагалі уявити собі колись, що це станеться саме там, що саме на фронті зустрінете свою долю? Ні. Не планувала, не сподівалась. Я... Просто йшла після лікарні, в котрій спочатку була волонтером, потім влаштувалася працювати, а після чого зрозуміла, що на фронті не вистачає людей. Я вже зрозуміла, що крові не боюсь. Пройшла так мед в Києві курси і відпросилась у своїх доньок і пішла. Все. А от, власне, як познайомилася? Ага, з чоловіком? Так. Мене привезли знайомитися зі своєю ротою на позиції. Вони тоді трішки були далі від саме перших позицій. Просто привезли командири, познайомили, і на цьому все, в принципі, могло закінчитись, але в нього такий впертий характер, що він почав... Завойовувати вас, да, підкорювати ваше тільки серце. Завойовувати, да, але... І себе видавати хворого, йому потрібен був вітамін С, то щось ще з ліків. Ну, а ви розуміли, що не хворий? Ну, так, розуміла. І ось так напорно своїм характером він почав їздити між селами. Тобто ми жили в різних селах, тому що я знаходилася в одному взводі, він в іншому. І потрохи своїм характером він почав... Да. А скажіть, чому саме такі позивні? Тіфані, подвох? Тіфані – це від м'ятного кольору, тому що я взагалі приїхала в зону прифронтову на своїй автівці м'ятні і полюбляю м'ятний колір. Тому вирішили такий позивний, котрий асоціюється. Тепер всі на війні, напевно, на фронті знають, що таке Тіфані. Ось. А подвох – це подводний охотник. Тобто він займався до війни... полюванням під водою, і тому такий
То ви говорили, що навіть там на фронті перефарбували все у м'ятний колір. Да, максимально. Всі боялися, щоб я автомат не перефарбувала, тому що ну, його дуже здалеку було б видно з дронів, але ну, я ж не настільки дівчинка, тобто доросла людина. Ну, максимально, щоб трішки підняти настрій хлопцям, тому що дуже багато темного кольору, на жаль, на війні. Тому хотілося якось трішки це справити. А ну, пам'ятаєте той день, коли Олександр вам вперше зізнався у коханні? Так. Да. Нас вивели з доукомплектування, і вони виходили першими виходили на зміну саме на бойові позиції. І тоді він вирішив, що, напевно, вже такий відповідальний досить, небезпечний момент. Да, досить скривати якось, і написав мені повідомлення і виїхав. Тобто я навіть не могла йому відповісти, тому що там, ну, де ми знаходимось, саме на позиціях не можна користуватись телефонами. Тобто ти можеш максимально написати «до» і все, і ти його вимикаєш, тому ну, що його можуть читати. Ви ж відповіли навзаєм, так? Ну, я ж не одразу. Я ж дівчинка, да, я думала, це зараз написав і все, але дуже хвилювалася. З квітами та подарунками на фронті ми розуміємо, що не розженешся, і ми, жінки, це любимо. Чи вдавалося Олександру вас якось дивувати? Якщо так, то чим? Якраз з квітами він мене і дивував. Причому постійно в мене одні тільки в'яли, інші він привозив. Тому що ви ж розумієте, що нам пересилають і речі, і волонтерські різні медикаменти волонтери через почту, а до почти потрібно доїхати. І ось він просив, відпрашувався, щоб він сам їздив, і кожного разу привозив букети квітів, котрі дивували мене. Підбадьорювали, да, так? Так. Да. Це дивовижно. Насправді, в тих селах, в тих умовах, де взагалі немає світла і цивілізації на даний момент, отримувати – це дуже круто. Анна, ось ця рятувальна операція з козами. Ще той квест натрапила на цю історію в Інстаграм. Розкажіть, це ж кому така прийшла ідея, де були ті кози, від кого рятували і де вони зараз? Так, ця ситуація для нас до сих пір така дивовижна тим, що ці кози знаходились в селі прифронтовому, там, де не живуть місцеві, тому що вони виїхали в зв'язку з обстрілами. Тобто в цих селах немає електрики і різних таких побутових умов. І всі ці тварини, котрі залишались в господарстві, вони просто бігають по цих селах перед позиціями самі по собі. Тобто вони натрапляють на нерозірвані снаряди, вони максимально себе травмують і вони стають дикими. Ну і ось вони постійно до нас прибігали, тому що ми їх підгодовували печивом до нас, там, де евакуація нас стояла. І з'явилася ідея, щоб їх вивезти, ну чому ж їм там бігати. І я запропонувала Олександру їх вивезти, на що і він, і інші мені сказали, що це нереально. Я сказала, реально. І один з днів, навіть це було після того, як він отримав контузію, я вже думала, що він відмовиться, але кохання робить дива. Врятували. Да. Зараз ці кози у Дніпрі. В Дніпрі, в Зеленому Гаї, в дивовижному місці, насправді, де вони вже розмножуються, радують дітей? Да, всіх людей, тобто вони дуже ручні і взагалі це дуже круто. Розкажіть, як проходили ваші побачення? Ми розуміємо, що на фронті під постійними обстрілами, ну знаєте, така собі романтика. Чи все ж є варіанти і там? Є, звісно. Ми такі живі люди, як і всі інші. Тобто якщо люди інколи не цінують звичайно в цивільному житті, да, нехтують часом, то там, на фронті, воно час дуже швидко плине між змінами і тому цінується по-іншому. Тому знаходили час і влаштовували, просто виходили гуляти по селу.
взимку літали. Собі влаштовували романтичну обстановку. Просто без всіляких можна романтичні зустрічі робити навіть в звичайних умовах. Вихідні, до речі, ви згадали, чи багато їх було, скільки, точніше, на тиждень, чи завжди вони співпадали? Дивіться, у нас є графіки, котрі залежать не від нас, вони залежать від обставин, котрі відбуваються той і, або інший момент. Графіки бувають різні, 2 через 2, 2 через 3, 3 через 2, ну, тобто, в який момент саме це буде відбуватися, ну, ніхто якби не знає. Тобто у нас може бути один графік, потім точно так же, як для евакуації, для медиків, точно так же для і бійців. І це від нас не залежить. Звісно, у нас не завжди співпадали графіки, або я його зустрічала, або він мене. Ну, тобто ось таким чином було так, що і вихідні співпадали. Все ж намагалися підлаштовуватися. Так, він обов'язково, якщо я була на зміні, через мене або їхав. Ну, тобто їхали на позиції, хлопці вже погоджувались і мовчки сиділи в автівці, знаючи, що він буде все рівно заїжджати через пункт евакуації, точку. Або навпаки, назад, коли їхали вже з позиції, а я була ще на зміні, теж їхали. Ви згадали про донечок. Як довго не бачилися от з того моменту, коли пішли на фронт? І можете пригадати таку саму найочікуванішу зустріч, щемну? Ну, це, напевно, перша зустріч, коли я вже вирішила, поїхала і побачила, куди я потрапила, що це не так, як на телебаченні, це зовсім по-іншому. І, напевно, зрозумівши, що дійсно життя воно дуже коротке і може змінитись будь-яку хвилину. Зараз ми бачимо це відео на екрані. Да, це було перше, коли я вже одягнула піксель. Але ще, напевно, до кінця, ну, до кінця навіть діти не розуміли, що це, на жаль, війна, і це дуже серйозно. Ну, тобто, емоції, да, вони є, але ці хвилини мені дали на той момент, я приїхала за автівкою, яку друзі подарували для евакуації, я приїхала на один день, але це дуже багато. Для військових 1-2 дні – це надзвичайно багато, щоб зустрітися з рідними і отримати всю ту енергетику, котру. Але ж донечки вас підтримували і чекали щодня з величезним нетерпінням. Вони пишалися, вони всім казали, що їхня мама в ЗСУ, до кінця не розуміючи, що це не просто назва, а це вже спосіб життя і це не завжди. Які обов'язки виконували на фронті, де, на яких напрямках несли службу? Якщо можна про це розповідати. Взагалі ми в Запорізькому напрямку, де сам, ви розумієте, не можу сказати, але ми там і знаходимося, тобто на тих ж позиціях тільки вперед пройшли. Ось. Які обов'язки? Це, ну, взагалі, бойовий медик взводу, він виконує роль першого, ну, виконує, да, домедичну допомогу надає і евакуацію з поля бою. Минулому році ми знаходилися ще на позиціях, тобто відчули на собі повністю, як це в окопах, да, жити і реагувати на рації, на позивні. Тобто. А з осені нас перевели в пункти, де було трішки безпечніше, тому що медиків небагато. І, на жаль, у нас були випадки, коли гинули медики від прильотів. Тому нас відвели трохи далі, і ми виїжджали вже. Тобто операції слухали. Наприклад, дві доби, що нас викликають, да, поранені є, або якщо дуже сильний масивний обстріл, тобто всі медики реагують і виїжджають, ну, що на чергуванні. Що було для вас найскладнішим, як для жінки, як для медикині, було і є на цій війні? Втрата. Втрата людей, з котрими ти тільки-но спілкувався, а зараз його вже немає. Це найцінніше і це дуже, дуже складно. Можете пригадати таку якусь історію, яка
навчила, чи після якої почали ще більше цінувати життя, цінувати те і тих, хто поряд з вами? Насправді, коли ти спілкуєшся з людьми в цивільному житті, ти обираєш, з ким спілкуватися. Да? Тобто ти знаходиш по інтересах щось, ну, когось, і починаєш там товаришувати. Коли ти опиняєшся на війні, ти не обираєш, тебе ці обставини ставлять оці умови. Була ситуація, ми виїхали на евакуацію, було повідомлення по рації. Ми виїхали з моїм водієм і зустріли наших двох бійців саме з нашої роти. Вони йшли в протилежному напрямку за БК. Ми з ними поспілкувалися буквально 2 хвилини. Вони пішли далі, а ми помчали на евакуацію. Приїхавши, там, я вже надала допомогу, почався обстріл, ми заховались в бліндаж. Мій коханий на той момент їхав вже в зворотньому напрямку, він відвозив якісь речі, я вже не пам'ятаю. І буквально через 5 хвилин передається по рації, що у нас 200 і 300. Людей, яких ви щойно бачили? Так, людей, котрих щойно ми бачили і зустріли, але насправді, крім цього, було ще жахливіше сидіти майже 2 години в окопі і спілкуватися з братом цього загиблого, тому що він мене дуже просив вийти по рації в ефір і запитати, хто саме 200, тому що він відчував, що це його брат рідний. Але я його заспокоювала, тому що я його тільки що бачила і запевняла, що з ним все нормально. На жаль, хлопець цей загинув, він у нас пробув буквально 1,5 неділі тільки, тобто він тільки прийшов до нас воювати. Він просто не розібрав, що таке прильот. Ну, на жаль, потрібно на війні слухати, а не всі завжди реагують. І тому такі трапляться. От, власне, коли страшно, як себе опанувати і як контролювати себе? Можливо, у вас є якийсь такий лайфхак? Знаєте, у кожного свої емоції, у кожного своя психіка. Не можна свої емоції якось зібрати докупи і сказати «не нервуйся». Ну, це страшно. Це дійсно страшно, коли біля тебе розривається, і ти не розумієш, де саме, і ти не розумієш, що може зараз прилетіти. На той момент у нас були не дуже, будемо казати, такі безпечні бліндажі і окопи. Зараз вони набагато вже краще, але нерозуміння просто, що дійсно від того прильоту залежить твоє життя. І себе якось скоригувати, як, заспокоїти неможливо. Ну, ти звичайна людина, котра переживає. Віра і сподівання у краще, що все буде добре. За те, що мене вдома чекають, це звісно. У мене в кожному моєму бліндажі окопі були серця дітей, котрі мені їх малювали. Ну, тобто я їх залишала, мабуть, для інших ще. Ну, тобто, да, завжди були якісь обереги, котрі писали і малювали діти. Підтримували вас. Да, так, звісно, без цього ніяк. Всі військові. В кожного військового, напевно, є свій оберіг від близьких, від дітей, від навіть не своїх, а просто дітей, в них величезна віра, котра підтримує. А от після госпіталізації цікавитеся, як почувають себе хлопці, ті військові, яких ви евакуювали та врятували? Чи, можливо, навіть вони самі вам віддзвонюються, якщо ми мають? Ми взагалі, ви знаєте, постійно зі всіма на зв'язку. Неважливо, ти їх врятував чи хтось. Це одна велика сім'я. Це по-перше. А по-друге, це ще й твоя робота, тому що в них є багато запитань, на котрі не завжди можуть відповісти в тих же лікарнях, тому що вони військові, у них є свої правила, свої устави, да, котрі, котрих вони повинні завжди бути в курсі. Да, виконувати, котрі повинні. Тому постійно на зв'язку зі всіма максимально. От чи вистачає там на нулі турнікетів, ліків, автівок евакуаційних? З чим найскладніше? На жаль, чесно, ні. Не вистачає? Не вистачає, да. Про це багато зараз пишуть, і це дійсно так. Автівки,
котрі раніше, наприклад, ще рік тому могли виїжджати на евакуацію, це, звичайно, те п'ятий та четвертий, да, котрі могли вивозити, вони зараз вже так не працюють. Тобто це не пікапи, це повинні бути броньовані машини, котрі під'їжджають до позиції, там, де обстріли, і тільки таким чином вивозити поранених, тому що звичайна автівка іноді не пройде навіть ті місця. І, по-друге, це ще більш небезпечніше, що може бути прильот і просто всі загинуть. Тому автівок не вистачає. Медицина – це завдяки волонтерам, котрі просто беззупинно допомагають і насправді допомагають гарними речами, тому що вже налагодився. Да. Все ж більше держава чи волонтери? Волонтери. Від держави якось не доходить допомога до нас. У нас ТРО Дніпропетровське, котре з квітня минулого року знаходиться на передовій на нулі, да, і котре, ну, вважається, що ТРО – це ж ЗСУ, але, на жаль, вони виконують ту ж саму справу, котру ЗСУ. Ось таке відношення. Анна, дякую вам за вашу життєву позицію, за вашу мужність, за те, що ви робите. Хочу вам запропонувати рубрику «Бліц». Поговоримо вже не по темі розмови. Я буду ставити короткі запитання, спробуйте на них коротенько відповісти. Добре. Ви красива молода жінка. А чи вистачало часу на красу на фронті? Майже ні. Косметика потрібна жінці на війні? Ні. Чого вам, як жінці, в польових умовах, скажімо так, не вистачало найбільше? Туалету. Чи маєте у житті якесь хобі, захоплення? Так, звісно. Мабуть, це відшивати екопродукцію, котрою я зайнялася перед війною. Плануєте продовжити цю справу? Так, звісно, потрібно ж країну відроджувати і екологію також. Ви любите готувати? Можете назвати декілька страв ваших коронних, скажімо так, у цивільному житті і там, на війні? Запіканка і жарна картопля. Я не люблю, чесно, готувати, іноді, ну, прям зовсім, але доводиться, тому що є діти і їм потрібно їсти, тому трішки не ваше. Да, не моє, але доводилось взагалі готувати і на більшу кількість людей і хлопців, котрі, з котрими ми жили разом. Да. А чи є у вас мрія, чи, можливо, у вас їх декілька? Мрія, щоб Україна стала вільна, щоб максимальна кількість людей повернулася до своїх сімей. Просто, щоб ті, хто зараз захищають, змогли відпочити від цього. Тому що їм потрібен відпочинок в кругу сім'ї, на тому ж морі нашому, Азовському, в Криму, де завгодно, але просто відпочити. То ви особисто що зробите найперше, коли настане наша перемога? Заберу всіх своїх дітей докупи чоловіка і кудись поїдемо разом відпочити від цього. Все. Віримо щиро, що це станеться якнайшвидше. Дякую вам, Анно. Дякую. Я нагадаю, Анна Селедкова, бойова медикиня, сьогодні була в гостях у студії ЦТР, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».